Оксана Савчук, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Показово та зухвало 19 липня ворог підступно кулею у скроню вбив Ірину Фаріон, патріотку України, знакову особистість 21 століття. Звичайно, такі люди не угодні Москві. Краще, щоб були лагідні українчики, малороси без роду і без племені, такі, які би всіх влаштували. Але національно підкуті, пасіонарні, ідеологічні, сильні, мужні люди нікому не потрібні. І саме таких людей відстрілюють сьогодні в Україні. Знакова особистість Ірина Фаріон виступала проти того, щоб ми відчували себе меншовартісними. Саме тому парламент може зробити наступне – нарешті прийняти законопроект щодо запобігання і протидії українофобії. Адже згадаймо, за третє століття нікого в Україні не застрелили ні за антисемітизм, ні за расизм. Відповідно, наше завдання як парламенту – зробити все, щоб ці вбивства навіть на законодавчому рівні були засуджені. Якщо ви думаєте, що Московія спить, вона не спить. Свого часу у Мюнхені був вбитий Бандера, в Роттердамі був вбитий Коновалець, Петлюра в Парижі, Фаріон вбита у Львові. Що наші спецслужби? Що наші правоохоронні органи? Чи пройшли вони тест? Чи відчуваємо ми себе сьогодні в безпеці в нашій країні? Якщо не буде викритий замовник, а Всеукраїнське об'єднання переконане, що це Росія, і не буде посаджена його шістка, яка сьогодні є в Україні, ми не можемо очікувати відчувати себе безпечно на нашій землі.